Доктор Хто – британський науковий фантастичний серіал, який вперше вийшов в ЕТР 60 років тому. Пережив один невдалий перезапуск у 90-х та остаточно повернувся на BBC у 2005 році. Має культовий статус по всьому світу та особливо на своїй батьківщині. А чи дивилися ви його? І якщо так, як багато знаєте про цей проєкт? Кидаю вам виклик, тож готуйтесь загинати пальці за кожен новий факт, що дізнаєтесь. Бо на нас чекає «Доктор Хто та злочин інцесту», таємний зв'язок Дока з іншим культовим англійським персонажем, та те, як втрачені епізоди серіалу допомогли знайти африканці. Круті камео, про які ви не знали або... Забили? Забули про це? А також меми, які за свою довгу історію згенерував цей серіал. А якщо ж не дивилися, то готуйтеся поринути у світ подорожей в часі та британського гумору. Вам сподобається. Серіал розповідає про мандрівника з раси володарів часу, що подорожує всесвітом разом зі своїм компаньйоном. Головний герой має унікальну здібність. Кожен раз, щоб пережити смертельні поранення, доктор, рятуючись, регенерує. Побічним ефектом чого є повна зміна зовнішності і характеру персонажа. Таким чином серіалу і вдалося протриматись в етері так довго і не викликати обурення фанатів, змінюючи головного актора, оскільки це офіційний канон всесвіту. It's taken me so many years, so many lifetimes, but at last I know where I'm going. З 1963 року по сьогоднішній день роль доктора Хто встигли примірити на себе 13, але насправді більше різних акторів, серед яких відомі вам по Гаррі Поттеру та Джессі Джонс, Девід Теннант та Мет Сміт з Дому драконів та Морбіуса. Наступного доктора вже анонсовано, ним стане Шуті Гава, який став відомим завдяки серіалу «Сексуальна освіта» та нещодавно знявся у ролі просто Кена. Реліз його у образі доктора відбудеться вже цієї осені, традиційно на BBC, а також на Disney+. Поки що тізер нових пригод доктора вселяє надію на світле майбутнє проєкту. Окрім того, відомо, що до керма шоу повернеться людина, яка вже змогла один раз успішно відродити серіал. А дивлячись на рейтинги та відгуки останніх сезонів, відродження – це саме те, чого потребує цей проєкт. Можемо починати. І по великому секрету я відкрию вам велику особисту таємницю доктора у кінці відео. Тож, привіт, спільнота, і сьогодні я розкажу вам 24+1 цікавих фактів про серіал «Доктор Хто». FactTales – це нова рубрика на моєму каналі, тож обов'язково додивіться до кінця, щоб оцінити та написати в коментарях, як вона вам. Вбивчий пілот. Прем'єра пілотного епізоду «Доктора Хто» була запланована на 23 листопада 1963 року. І вийшло дуже незручно, бо за день до того сталося вбивство президента США. Джона Кеннеді застрелили під час його робочої поїздки в Техас. Керівництво BBC зрозуміло, що мало хто подивився епізод нового шоу через шокуючу новину, що вразила світ. І тому було прийнято рішення заново пустити серію в ЕТР наступного тижня. І з виходом наступної серії серіал вже дивилось 10 мільйонів глядачів у Британії. За популярністю це можна порівняти із першим сезоном «Гри престолів», що доволі вражаюче. Доктор Хто – це уроки тітоньки Сови. Цікаво, що з самого початку серіал задумувався як освітньо-навчальний проєкт для школярів, що разом із доктором подорожували в минуле, вивчали історію, зустрічали відомих історичних осіб. Ну, знаєте, як ми з вами зараз. Дізнавались би цікаві факти, а також епізоди навчали б науці у розважальній формі. Як такий собі робік, але не про Біблію. Привіт, друзі! Став лайк за розблокований спогад з дитинства. З часом концепт «Доктора Хто» був переосмислений, і серіал набув пригодницько-фантастичних ознак. В принципі, концепт зберігається до сьогодні. Доктор проти Ісуса. Коли ми вже згадали про Біблію, то варто згадати, що доктор ледь не зустрів Ісуса. Того самого, що суперзірка. Як і в будь-якому серіалі, що має більше одного сезону, рано чи пізно сценаристи зіштовхуються з проблемою створення різдвяних епізодів. Але це не проблема, коли в тебе під рукою є ціла машина часу. Однією з ідей на ранніх етапах було відправити доктора у Віфлеєм, у ніч, коли Христос ся рождав. Аби не гнівати релігійних фанатів, від ідеї відмовились, хоча вона була доволі у дусі оригінальної концепції серіалу. Економія – ворог ностальгії.
Вже згаданий пілотний епізод «Доктора Хто» був деякий час втрачений. Уявіть себе на місці фанатів наукової фантастики. Ти хочеш почати дивитись новий серіал, а нема з чого. З цією серією більш-менш пощастило, бо її знайшов працівник каналу у коробці з-під іншого проєкту. О май гад, бро. На відміну від решти сотні епізодів, що були загублені за перші 15 років створення серіалу. Серії втрачались з різних причин. Брак місця в архівах, дефіцит матеріалів для запису нових програм або відсутність прав на ретрансляцію. У результаті 97 епізодів перших 6 років серіалу було загублено. Частину з загублених епізодів вдається відновити завдячуючи тому, що в свій час копії надсилались для показу у інші країни. І на противагу британцям, гіки інших країн були більш бережливими до класики. Найбільше серій збереглося в офісі телекомпаній Нігерії та Канади. Також допомагали і звичайні фанати, які записували епізоди «Доктора» по телевізору для подальшого домашнього перегляду. У 2006 році навіть було оголошено, що канал подарує повнорозмірну копію «Делика» тому, хто знайде один зі втрачених епізодів. Ксенодалики. А якщо вже заговорили про Даликів, це, мабуть, найголовніші вороги Доктора Хто. Вони з ним ще з другої серії серіалу. Це раса інопланетних поганців із вантузами замість рук, образ яких створювали з нацистів. Думаю, зараз, якби створювався новий фантастичний серіал, то замість рук рашистам можна було зробити пральні машинки. Sit still. До речі, щодо дизайну, розробкою вигляду цих бляшанок, тих, що руки вантузи, міг займатися молодий Рідлі Скотт, режисер фільмів «Гладіатор» і «Той, що біжить по лезу». Якраз у 60-ті він працював на BBC. Але через брак часу він відмовився, і нам залишається лише фантазувати, який би вигляд могли б мати Далеки, якби він зайнявся розробкою. Тим паче, як відомо, у своїй кар'єрі Рідлі мав досвід роботи зі ворожими інопланетними тварюками. 42. На відміну від Рідлі Скотта, інша зірка попкультури все ж таки змогла взяти участь у розробці серіалу. На цілих 3 сюжетні арки до Доктора Хто залетіла людина, що знає відповідь на питання про життя, всесвіт та інше. Автор серії книг «Путівник галактикою» Дуглас Адамс. Деякі з ідей його сюжетів у «Докторі» потім перекочували в його іншу відому книгу – «Холістичне детективне агентство Дірка Джентлі». Вам вона може бути знайома по серіалу з Деніалом Редкліфом, тобто з Елайджою Вудом, в одній із головних ролей. Розслідування веде «Володар часу». Також у наш час над проєктом працювали Стівен Моффат і Марк Геттіс, батьки сучасного Шерлока від BBC. До речі, роль доктора за чутками також колись пропонували Бенедикту Камбербетчу, однак той відмовив. Але все ж таки від долі не втечеш, і актору, схожому на видру, судилося зіграти іншого доктора, який приніс йому набагато більшу популярність. Шерлок Голмс і доктор Хто? Але це ще не всі факти, що пов'язують Доктора Хто і Шерлока. При створенні образу головного героя, творці серіалу надихалися культовим детективом з Бейкер-стріт. На додачу до всього, виконавець ролі 11-го доктора Мет Сміт проходив кастинг на роль Ватсона в серіалі BBC, все того ж згаданого раніше Шерлока. Роль та. Серіал не той. Треба було трішки зачекати. Після ролі мандрівника у часі справи у нього пішли вгору. Чи це відомий британський шарм, чи не менш відома відсутність брів, важко сказати. Ой, you sit still. Його екранна компаньйонка Емі Понт, зіграна Карен Гіллан, також непогано вистрілила в Голлівуді. Зокрема, її можна не впізнати у ролі Небули в Всесвіті Марвел. Доленосні вогні Помпеї. До того ж, Карен – ідеальний приклад того, як треба запам'ятовуватись кастинг-директорам. За всю історію лише двом акторам, включаючи її, вдавалось повернутися у серіал на постійній основі у іншій ролі. До того, як зіграти спутницю 11-го доктора, вона мала другорядну роль у одному з епізодів серіалу під назвою «Вогні Помпеї» за участю Девіда Теннета. І це неймовірно, але в тому самому епізоді знявся і виконавець ролі 12-го доктора – Пітер Капальді. Це і є другий випадок. Дуже доленосна серія вийшла. Оскар Хто? Поки що Пітер Капальді залишається єдиним актором ролі Доктора Хто, який отримав Оскар. Правда, не як актор, а як режисер короткометражного фільму «Прекрасне життя Франца Кафки» у 1995 році.
Who Doctor. Також кумедно, що за декілька місяців до анонсу Капальді у ролі доктора сталося наступне. У титрах до фільму, у якому ми всі, здається, зараз живемо, він позначений як лікар Всесвітньої організації здоров'я, а англійською Who Doctor. Збіг? Доля? Діставучий фанбой. І останній факт про цього актора полягає в тому, що він трушній і давній фанат цього серіалу. У юному віці Пітер часто задовбував продюсерів серіала листами, аби ті надсилали йому фотки зі зйомок. Ось, до прикладу, його рецензія про один з епізодів серіалу, де він вихваляє сюжет нещодавнього спешалу. Але він діставав не тільки BBC, а й звичайних підлітків, президентів фан-клубу, переслідуючи їх через те, що в очільники обрали не його. Хувіани. І хоча більш відбитого фаната важко уявити, загалом любителів цього серіалу, яких називають хувіанами, доволі багато. Хувіани. Вони можуть бути і серед нас. Поміж відомих хувіанів варто згадати Джорджа Лукаса, Стівена Спілберга, Деніела Крейга, Джонні Деппа і Патріка Стюарта. Доволі різношорсна і приємна, маю визнати, компанія. Мемстоп. Пропоную всередині ролику трохи перепочити від фактів та згадати меми, які породив цей серіал. Я виділив три найпопулярніших, які найвірогідніше зустрічалися вам раніше в інтернетах. Почнемо з мема, що найчастіше використовується у випадках, коли комусь необхідно сказати щось важливе і вкрай експертне. Ось деякі приклади. І хоча в серіалі 11-й доктор в цей момент перемагає зло силою дружби, найближчим відповідником у нашому мемпросторі я бачу... Наступні два меми пов'язані з сентиментальною натурою доктора. У першому випадку доктор переживає, що його з компаньйонкою розділяє не просто стіна, а різні виміри, і що вони ніколи не побачаться знову, передаючи емоційний стан кожного, хто мав відносини на відстані. У другому ж випадку, і, мабуть, найвпізнаванішому мемі серіалу, мандрівник у часі усвідомлює, що прощається зі своєю подругою назавжди. І як зробити будь-який драматичний момент ще більш драматичним? Правильно, додати до нього проливного дощу. Ось так цей момент і став іконічним, і полюбився меморобцям, які підхопили це як шаблон для опису людини у стані емоційного спустошення і безвиході. Ну а ми рушаємо далі до інших цікавих фактів. Біг Мак меню з колою сирним соусом, будь ласка. Також відомим хувіаном є ще один виконавець головної ролі серіалу та, мабуть, найвідоміший доктор Девід Теннант. Чи знали ви, що його справжнє прізвище Макдональд? Чи то через шалену любов до британського синт-попу, чи то через небажання бути в тіні відомого клоуна, молодий Девід змінив своє прізвище на честь одного з учасників гурту Pet Shop Boys. Думаю, соліст і не проти, адже за роки своєї кар'єри Девід тільки додав прізвищу популярності. І, треба сказати, воно йому дуже пасує. Інцест – справа сімейна. І не менш цікавим є особисте життя Девіда. 10-й доктор одружений на своїй дочці, яка одночасно є дочкою 5-го доктора. Доволі заплутано. Давайте поясню. Елізабет Моффет зіграла дочку 10-го доктора у одноіменному епізоді серіалу. She's my daughter. Hello, Dad. У Девіда Теннета прокинулися почуття до цієї акторки, але зовсім не батьківські, як передбачалось за сценарієм. А далі, думаю, ви здогадуєтесь, любов, весілля, діти, все як заведено. Brilliant. Але як ви ще згодом дізнаєтесь, британське телебачення – це дуже тісний світ. І Елізабет не просто акторка, а дочка Пітера Девісона, що грав роль 5-го доктора у серіалі. Ось тому вона одночасно дочка двох докторів – на екрані і в реальності. Цікаво, скільки гостей на їх весіллі пожартували про Daddy Issues. Перший доктор не вивіз стрибки у часі. І якщо вже згадали класичного доктора, то давайте швиденько пробіжимося по цікавим фактам, що стосуються старих акторів серіалу. Приміром, визначальна фішка головного героя – регенерація – могла б не існувати,
якби не хвороба найпершого головного актора. По причинам, пов'язаним зі здоров'ям, Вільям Гартнелл не міг далі продовжувати скакати у часі. Тому BBC і вигадали цей прикол із переродженням, що дозволило серіалу потрапити до книги рекордів Гіннесу як найтриваліший науково-фантастичний серіал в історії телебачення. Уявляю, якби зараз запускали подібний проєкт, то напевне тягали б актора по сіджайним студіям, як бідолашного Гаррісона Форда. Третій – доктор Шибайголова. Хай вигляд акторів перші роки не вводить вас в оману. Вони геть не були академічними пай-докторами. Наприклад, третій доктор набив тату, яке має доволі прозаїчну, але смішну історію появи. Проходячи службу на фронті після сильної гулянки, як це буває у фільмах, актор прокинувся із тату кобри на правій руці. Автори серіалу обіграли це як змогли. Виправдовуючи тату тим, що таким чином галіфрейці на рідній планеті позначають в'язнів-вигнанців. Але малюнок на руці зник, як тільки змінився головний актор. Надмірне споживання алкоголю шкодить вашому образу в очах бабусі. Це все було у Сімпсонах! Безперечно, в цілому Доктор Хто має величезний вплив на світову та масову культуру. І тому, звісно, він не міг не потрапити до мультсеріалу, у якому, як відомо, було все. Четвертий доктор з'являється у Сімпсонах в 9-му епізоді 10-го сезону. Жовта сімейка зустрічає доктора на щось типу місцевому коміконі, де актор, що його грає, роздає автографи гік-спільноті. Окрім цього, в Сімпсонах були і інші великотки на доктора, як ось така. Поява Тардіс у британському парламенті. Поліцейська будка розбрату. Це такий дещо нестандартний, але культовий вигляд має машина часу у цьому серіалі. Спочатку планувалося, що Тардіс буде змінювати свій зовнішній вигляд від серії до серії, щоб бути футуристичним кораблем у космопорті майбутнього чи бочкою Діогена у давній Греції. Але, як часто буває, за браком коштів від ідеї відмовились, а мандрівник часу став постійно подорожувати у синій поліцейській будці. Такі штуковини раніше використовували британські офіцери поліції для роботи. З них можна було подзвонити, сісти, попрацювати з документами, пообідати та навіть заперти правопорушника всередині до прибуття патруля. До речі, британська поліція намагалась відсудити частину коштів у BBC за продаж мерчу з синьою поліцейською будкою. Безрезультативно. Вилкою по склу. Мабуть, кожен фанат серіалу впізнає цей звук. У серіалі пояснюється, що такий шум виникає через те, що доктор забуває кожен раз натискати гальма. А в реальності майстри по звуковим ефектам винайшли цей звук, провівши залізним ключем по басовій струні піаніно. Рубрика імені Стена Лі. І хоча це перший випуск нового формату, хочу ввести нову рубрику, яка, сподіваюсь, стане постійною. В серіалі «Доктор Хто», оскільки це британський проєкт, зіркові появи треба розділити на три категорії. Перша – це Гаррі Поттер. За роки ветерів в серіалі встигли з'явитися Білл Найі, Скрімджер, Уорік Девіс, Грипхук, Тобі Джонс, Добі. Чи знали ви, що Арнім Зола з «Капітан Америка» озвучував Добі, домашнього ельфа? Добі вільний у виборі франшиз? Марк Вільямс, Артур Візлі. Марк Гамбон, Дамблдор. Нічого собі, Дамблдор без бороди! Ви бачили коли-небудь таке? Ширлі Гендерсон, Плакса Міртл. І не знаю навіть, що краще, бути обличчям на пузі у інопланетного монстра, чи грати 14-літню дівчинку, коли тобі далеко за 30. Режисер Ллойд Пек, Барті Кауч старший. Джон Герт, Олівандер і воєнний доктор. І дуже-дуже багато інших. Таке враження, що всі британські актори рано чи пізно опиняються в обох цих проєктах. Навіть ця дамочка з першої частини, мадам Хуч, встигла зіграти дуже надокучливу купу шкіри. Пікабу. А ті, що не потрапляють до Поттеріани, знімаються в «Грі престолів». Наприклад, Діана Рік, Олена Тірел, Томас Сангстер, Джоен Рід, Іен Глен, Джорах Мормонт, Джо Демсі, Гендрі, Марк Аді, Роберт Баратіон, Ліам Канінгем, Сір Давос, Марк Геттіс, який вже згадано був і сценаристом деяких серій, Тихо Нестеріс. Мейсі Вільямс, Арія Старк, тут вона теж, між іншим, дівчинка з клинком, що шукає справедливості. Хоча варто зазначити, що деяким акторам вдалося відмітитись і там, і там. Джим Бродбент, Слизоріг Еброс, Девід Бредлі, Фліджі Волдерфрей. І остання категорія камео, аби виправдати назву рубрики – герої Марвел. Ендрю Гарфілд, неймовірна людина-павук. І за скільки цікавих фактів рахується ця рубрика?
«Доктор Хто. Червоний син». Чи знали ви, що серіал «Доктор Хто» заборонений у Китаї? І не через те, що серіал прославляє Діснеївського Вінні-Пуха, а через політику комуністичної партії, яка забороняє демонстрацію матеріалів, що пов'язані зі зміною історії. Мабуть, компартія хоче залишити за собою ексклюзивне право на переписування історії. Цілком справедливо, тому що комуняки вигадали це набагато десятиліть раніше, ніж британські продюсери. Магія поза межами Гогвартсу. У 2005 році, коли планувалось повернення серіалу на екрани, канал настільки боявся витоку інформації щодо нового проєкту, що використав анаграму Torchwood як назву нового серіалу. Методика схожа на підліткову конспірацію Волан-де-Морта. Ах ти, блядина, як ти зробив? Адже переставивши літери у слові Torchwood, вийде Доктор Ху. Згодом BBC, як міцні хазяйственники, не стали марнувати звучну назву. І таким чином, як кожен поважаючий себе серіал 2000-х, Доктор Хто отримав черговий спін-офф, а назву використали ту стару, кодову. 24+1. Говорячи про коди, ось ми й підійшли до фінального факту. Відповіді на питання, що звучить буквально у назві серіалу. Доктор Хто? Хто я? Питання, що мучить фанатів. Таємниця, за якою ганялися вороги доктора від майстра до кібермужиків. Доктор Хто ж? Деякі персонажі серіалу знають його справжнє ім'я. Найочевидніше – це дружина. Мабуть, побачила на свідоцтві про одруження. Але сьогодні я відкрию його на широкий загал. Перше його ім'я з'являється на сторінках офіційного коміксу «Доктор Хто» у рамках випусків про «Суд володарів часу» над головним героєм. А згодом те саме ім'я з'являється у спеціальному епізоді серіалу на честь його 20-річчя, який має назву «П'ять докторів». Дуже логічно, що в ньому зустрілися перші 5 варіацій головного персонажа. So that's what it's all about. Читається це ім'я як дельта в кубі, сигма ікс у квадраті. It changes nothing. Absolutely nothing. Ну, може для деяких хувіанів і змінює. Якщо так, почитайте в коментарях. Це і були 24+1 цікавий факт про доктора Хто. Ну що, скільки почули нових? Ну і як вам така рубрика цікавих фактів? Пишіть у коментарях. Якщо сподобалось, то пропонуйте назви проєктів для наступних випусків. Можливо, несправедливо забутих та про які б ви хотіли дізнатися більше. А якщо не сподобалось, то пишіть що саме. Як завжди, дякую за перегляд, далі буде.